Привіт, я Андрій, а це рубрика «Ви забули лице свого батька». Тут я намагаюсь порівнювати дуже-дуже схожі ігри і плюнути в обличчя консюмеризму. Та наївно сподіваюся, що він не плюне у відповідь. І сьогодні мій погляд падає на такі ігри, як «Казкові краї» та «Червоний світанок». На перший погляд ці ігри дуже різні, і можливо я сам не наважився б робити їх порівняння, але є така чудова людина як Джеймі Стегмайер, який і зробив «Червоний світанок». Так от він ніколи не приховував, що йому дуже подобаються «Казкові краї». І, за його думкою, «Червоний світанок» – це набагато краща версія тих самих казкових країв. Тому хто я такий, щоб сперечатися з Джеймі, покладаю всю відповідальність на те, що я зробив це відео саме на нього. Так, я дуже нахабний. І погнали! Якщо ви зовсім не знайомі з цими іграми, то просто хочу зазначити на початку, що це, так би мовити, ігри на побудову синергії між картами у вашій руці. На кожній карті написані якісь умови, і це можуть бути як умови, що у вас в руці не має бути певних карт, або ж навпаки, ви маєте підібрати більш підходящі карти. І на протязі гри ви міняєтеся з картами на столі, з картами закритими в колоді, намагаючись зібрати найпотужнішу комбінацію і набрати як можна більше очок. Я б не сказав би, що це set collection, оскільки не всі карти, які є одного кольору, однієї масті, так би мовити, гарно між собою поєднуються. І навпаки, навіть якщо карта якоїсь іншої масті, вона може дуже добре комбитися з картою якоюсь, відносно кажучи, ворожою. І почати своє порівняння я хотів би, звісно ж, з продакшену. «Казкові краї» – це маленька гра, в якій фактично, крім карт, нічого й немає. Все, що вам потрібно, знаходиться саме на них. Так, звісно, в комплекті є ще блокнотик для підрахунку очок та олівчик, але ви, в принципі, можете робити це на телефоні, і я рекомендував би вам робити це саме на телефоні, щоб гра була більш швидкою для вас. А ось Джеймі у своєму імпровізованому ремейку у плані якості компонентів розігнався на повну, і в нього тут є і красиве поле, і набагато більше карток, і купа красивих жетончиків, які, прошу відзначити, абсолютно всі пластикові, жодного картонного жетону в цій грі немає. Ну і також дуже красивий пластиковий трей для жетончиків гелію у вигляді червоненької лисички. Коротше, я думаю, ви і без мене знаєте, що у Stonemaier Games продакшн просто шикарний завжди, але є кілька нюансів. По-перше, через такий чудовий продакшн ця гра коштує майже втричі дорожче, ніж оригінальні казкові краї. Ну і по-друге, звісно ж, ці всі компоненти не могли вміститися в таку маленьку коробочку, і назвати «Червоний світанок» кишеньковою грою уже навряд у вас вийде. І кілька слів про тематику цих ігор. У казкових країв це в нас generic fantasy, нічого такого надзвичайного, чого ви не бачили раніше. А «Червоний світанок» – це у нас гра, як не дивно, по книзі. Досить популярні, як я розумію, в Америці. І це така підліткова бунтарська фантастика про колонізацію різних планет нашої сонячної системи. І саме за мотивами цієї книги були створені і персонажі на картках у цій грі, і створені планети-локації в цій грі, які будуть давати нам певні бонуси.
І оскільки я вже згадав про локації із Червоного світанку, то маю сказати, що це фактично головна зміна, яка була принесена в гру. Справа в тому, що у казкових краях, коли ви міняли якусь свою карту з руки з картою на полі, ви просто робили обмін і більше нічого. А ось Джеймі нам пропонує покласти карту в якусь локацію, взяти карту з якоїсь іншої локації і виконати ефект тої локації, з якої ви взяли карту. Тобто тепер ми можемо отримувати переможні очки не лише за синергії наших карт, але і здобувати їх певним чином, взаємодіючи з нашими локаціями, планетами, на які ми відправляємо наших персонажів. Коли ви замінюєте свою карту, ви кладете її в одну із чотирьох локацій і можете взяти або карту з колоди невідому для вас, або верхню карту із якоїсь із трьох інших локацій. І ось це цікавий момент, оскільки в грі «Казкові краї» ви не обмежені тим, що маєте брати верхню карту з якоїсь локації, а можете взяти будь-яку відкриту раніше карту, а це вже до 9 карт, аж поки 10-та відкрита карта не закінчить нашу гру. І виходить, що казкові краї дають нам змогу більше зануритись в таку одномоментну тактичну задачу, бо дають нам більший вибір карт, з якими ми можемо помінятися. Але з іншого боку, червоний світанок нам будує більш довгострокові стратегічні перспективи. Бо не дивлячись на те, що в червоному світанку у свій один хід ви маєте менше можливостей для вибору, але коли ви викладаєте свою карту, ви вирішуєте, яку карту ви закриєте. Тобто ви можете закрити карту, яка цікава вашому супернику, і він її вже не дістане так просто. І навпаки, ви можете взяти карту згори, відкрити для себе наступну карту в цій локації, і, можливо, завдяки саме цій карті, яку ви візьмете в якийсь із наступних разів, ви продовжите свою стратегію і наберете більше очок. І тепер ми перейдемо до найцікавішої частини, до балансу в цих іграх. І я хотів би тут, як і раніше, стримуватись та не давати оцінку цим іграм, але це замість мене зробить банальна математика та теорія ймовірності. Як я вже і згадував раніше, у червоному світанку у нас набагато більше карт, приблизно вдвічі більше, ніж у казкових країв, і, зважаючи на це, в нас виходять деякі нюанси. В обох цих іграх є багато карт, які мають додаткову умову, дають додаткові очки за те, що ми маємо якусь іншу конкретну карту. Тобто не карту якоїсь іншої масті, а саме прописана якась назва цієї карти. Всі карти в цих іграх є виключно в одному екземплярі, тому, щоб знайти її, треба трішки постаратися. Ну і логічно, що коли у вас карт вдвічі більше, старатися доведеться набагато сильніше. Також у червоному світанку у нас є карти, які дозволяють нам взяти більше карт, ніж у нас було на початку гри, або ж навпаки скинути якусь карту, чи змусити нашого ворога скинути карту. У казкових країв такого немає, в нас кількість наших карт на руці стала на всю гру. Але цих карт в грі небагато, і тому, в принципі, досить легко може статись така ситуація, що вас суперник змусив скинути там одну-дві карти, і ось у вас уже там лише три карти на руці, і ви ніяким чином не можете знайти собі підходящу карту, щоб добрати собі руку назад. Також можна і перебрати більше норми, і за це ви будете отримувати штрафи. Але ця ситуація більш контрольована, оскільки
можна просто побудувати вашу синергію так, щоб кожна наступна карта вам приносила більше очок, ніж той штраф, який за неї дають. Тож я б сказав, що у казкових країв побудувати якісні класні синергії виходить дещо легше, ніж у червоному світанку. Але Джеймі Стегмайер, здається, це розумів, і тому ми можемо в червоному світанку будувати не тільки синергії з іншими картами в нашій руці, але і будувати синергії з нашими локаціями. Тобто, якщо у вас навіть щось не склалося на вашій руці, ви можете, умовно кажучи, задомінувати в якійсь із локацій, отримати з неї певну кількість очок, або ж навпаки програвати в ній, і за це деякі карти приносять нам переможні очки також. Ось і все моє таке сумбурне порівняння. Сподіваюсь, вам це було цікаво. Якщо підсумовувати, то я сказав би, що казкові краї – це більш компактна і швидка гра, все ж, мабуть, для подорожей. А червоний світанок – це гра у нас для все-таки домашнього столу з майже преміальними, якщо не взагалі преміальними компонентами, і в якій вам треба все ж планувати на більш довгострокову перспективу, ну і партії тут трішечки все-таки будуть довші.